РЗТК РМТ-3211 – простий і надійний електричний гравер, призначений для виконання складних дрібних завдань, наприклад, гравіювання, шліфування, полірування, різання чи чищення. В комплекті гравер, гнучкий вал, 211 насадок, пластиковий кейс та інструкція з експлуатації. Прилад дозволяє регулювати швидкість обертання для різних задач. Так, наприклад, полірувати рекомендується на низьких обертах, а для різання необхідно вибирати високі швидкості. У комплекті є гнучкий вал, який дає змогу працювати у важкодоступних місцях. Гравер обладнаний цанговим патроном, що дозволяє швидко та зручно змінювати насадки без використання ключа. Міцний і ергономічний корпус гравера забезпечує надійне та зручне втримання інструмента в руках, точну й акуратну роботу.